На сьогоднішній день вже зареєструвалося близько 45 екіпажів. З Польщі, з Литви, з Латвії, з Німеччини, з Чехії, плюс українські екіпажі. Вже рівно 45 екіпажів, які будуть змагатися. Це Кубок України. Сьогодні проходить цілий день реєстрація учасників в міській ратуші в старому місті. В неділю вже наступний етап проведення гонки буде відбуватися в Кам'янець-Подільському, в Донецькому районі. Це села Вербка, Сахкамінь, Гуменці, Маків, Балин. Також по схемі з 9 до 6 години цілу неділю будуть проходити змагання. А вже урочисте нагородження переможців буде відбуватися в неділю з 5 години у нас в старому місті на Ратушній площі.